Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Наші вітання. Долучайтеся, друзі, до нашого ефіру в студії Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Ну, власне, як долучатися до телеканалу Суспільне Запоріжжя, до хвилі Українського радіо Запоріжжя, до ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. За даними міжнародного дослідницького проєкту ESPAD, 50% українських підлітків мали досвід куріння. 86% вживали алкоголь та 18% пробували наркотики. Йдеться на сайті дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні. Чому у підлітків з'являється спокуса спробувати алкоголь і наркотики та як протидіяти розповсюдженню соціально небезпечних явищ і захворювань серед запорізької молоді, дізнаємося сьогодні відповіді саме на ці запитання. З нами в студії Роман Занько, тренер проєкту програма «15» благодійного фонду «Сподівання» та благодійного фонду «Благополуччя дітей». Вітаємо вас. Вітаю. І також з нами сьогодні Луїза Цвіткова, дитяча і підліткова психологиня, засновниця Центру дитячої психології. Доброго дня. Добрий день. Отож, перше запитання, напевно, більше до вас, Луїза. Чому у дітей, у підлітків з'являється ось таке бажання, така спокуса спробувати алкоголь і наркотики? Всі грішат на то, що зараз мас-медіа, реклама і все остальное, що заставляє дітей попробувати, как говорится, спокушая их, да, до этого. Вот. Но как-то такой я для себя нахожу миф. Конечно, реклама как-то влияет, но настаиваю на том, что все начинается с семьи. И часто дети уходят в такие компании, где им можно что-то сделать противозаконное, что-то попробовать, как-то утвердиться и подкрепить там свои какие-то чувства, да, и переживания. Именно в таких компаниях, когда нет понимания, когда нет принятия в семье, когда нет взаимопонимания между родителями, когда, может быть, там авторитарный, например, папа не дает слова сказать ребенку, когда это могут быть какие-то ущемления личности, например, вот любимые фразы родителей: «Ты вообще здесь кто такой?» или «Тебя сюда кто-то звал?» или «У тебя что, кто-то спрашивал?» Вот. И когда такое идет обесценивание личности ребенка, то, конечно, ребенок находит компанию, где его поддерживают. Ну и чаще всего бывает так, что эти компании поддерживают не тем, чем надо, и ребенок попадает в такие зависимости. Поэтому первое и важное, что нужно понимать, что зависимость у ребенка формируется, у подростка в том числе, формируется, начиная из семьи и еще с раннего возраста. Тобто лише в тих родинах, де є ось таке неприйняття і обесцінювання дитини? Ну, как вариант, да. То есть с виду может быть благополучная абсолютно семья, да, хороший достаток, вроде вот все хорошо и классно, но, например, ребенка просто там не слышат, да, или вот как я уже говорила, что там папа тиран, и там слова нельзя сказать. Ну и, конечно, ребенок уходит от этого, чтобы где-то ему было комфортно в другом месте, если это не семья. Роман, можливо, з вашого досвіду спілкування з підлітками? Теж відповідь саме на це запитання про спокусу. Все йде з родини і суспільства. Я гадаю, що всім потрібно дати відповідь. Що роблять дорослі, коли зустрічаються? Випивають. Випили, покурили. Відповідно, що роблять діти, коли зустрічаються? Повторюють модель, все, більше нічого. Те, що там це показати комусь або щось доказати, так. Але в першу чергу чому? Тому що це модель поведінки з дорослих. І все, мені здається, не потрібно тут робити акценти на чомусь. От якщо ми, ну, коли перейдемо до наркотиків, це вже інше питання. А от алкоголь і куріння – це все приклад дорослих, я вважаю. Саме до наркотичних речовин. Як можна зрозуміти, що дитина вживає наркотичні речовини, нам в коментарі розповів Василь Книж, керівник Центру реабілітації, адаптації та реінтеграції для залежних у місті Запоріжжя. На сьогоднішній день Дуже негативна ситуація складається з приводу вживання наркотиків і алкоголю неповнолітніми. А це вік від 15 до 17 років. За статистикою, у цьому віці кожна третя дитина вже стикалася з наркотиками у своєму житті. І 60% дітей у цьому віці вже вживали алкоголь раз на місяць. Я хочу сказати батькам, якщо ви помітили зміни в поведінці своєї дитини, вона стала вам брехати, вона не може пояснити, куди витрачає свої гроші, які їм даєте на кишенькові потреби. Якщо ви побачили зміну фізіології,
психології своєї дитини. Тобто у неї щось не так з очима, червоні очі або розширені зіниці, які не реагують на світло. Або вона психоемоційно неврівноважена, стала роздратованою, інколи не спить ночами. То вам потрібно сісти і поговорити зі своєю дитиною. Якщо не доб'єтеся зізнання, то вам слід зробити дитині тест на вживання наркотиків. Це снайпер, є на 5 і є на 10 видів наркотиків. Якщо тест покаже позитивний результат, тобто ваша дитина вживає наркотики, звертайтесь до кваліфікованих фахівців. Не намагайтесь впоратися з цією проблемою самостійно, тому що здебільшого батьки не знають, як вирішити цю проблему. Що робити з цією проблемою? Василь Книж, керівник Центру реабілітації, адаптації та реінтеграції для залежних у місті Запоріжжі, в коментарі розповів нам про те, як же зрозуміти, що дитина вживає наркотичні речовини. А якось взагалі у підлітків формується ця залежність? Неважливо, від наркотичних речовин, від алкоголю або куріння. Як в будь-якої людини, ми кожен залежний від чогось. Від харчів, від одягу, будь-яка залежність так і формується. Тобто один раз ти спробував, якщо воно твій мозок казав, що мені подобається, відповідно, людина шукає виходу спробувати ще раз, але будь-яка залежність, будь-який наркотик, він, як і медикамент, він на організм діє так, що організм звикає, і відповідно той досвід перших декілька разів, він починає притуплюватися, і багато стають наркоманами? Саме через те, що кожен крок вживання наркотиків, він стає менш ефективним для мозку, для сприйняття, і хочеться чогось нового. А оскільки наркотиків величезна палітра, так би мовити, так, які діють по-різному на мозок, на все це, і діти починають пробувати різні інші, тому що доступ, на жаль, як в будь-якій країні, не тільки в нашій, досить легко їх дістати, потім з віком, звісно. І чим довше людина споживає, тим більше організм звикає до наркотиків, і відповідно потрібно все тяжче наркотики. А чим чаще наркотики, тим ми чудово ще розуміємо, що шляху назад уже в цієї людини може і не бути. Або він буде настільки тяжкий, що не кожен впорується з таким випробуванням уже, тому що залежність, як ми розуміємо, вона і фізична, і психологічна, і хтось може психологічно впоратись, але фізичні білі не пережити, а можливо навпаки. Тому це все потім лягає на плечі фахівців, які можуть врятувати таких людей. За часом ось формування залежності відрізняється у підлітків і дорослих? Звісно. Це все вікові, тому що мозок дитини, він формується до 19 років, він стає дорослий мозок, а в всіх інших у нас, в кожної людини до 25 мозок розвивається. І відповідно до 19 років не навіть чому підліткам це небезпечно, тому що він взагалі не сформований. І невеликі дози наркотиків б'ють набагато сильніше. І там не тільки хімія відбувається, але й чому залежність? Тому що саме в підлітковому віці, коли ми на пікі емоційності, і коли наркотик діє максимально, те, що, як сказати, наркотик визиває купу емоцій. І в підлітковому віці цей наркотик максимально є ефективним, і тому підліток отримує таку палітру емоцій величезну, до якої хоче повернутися. І йому здається, що цей наркотик є єдина можливість бути справжнім в цьому світі. Можливо, так, ну, десь приблизно я. Це все починається з родини. Ви зазначали про це на початку програми. Як тоді батькам правильно розмовляти з дітьми? В якому віці треба це починати розмовляти саме про ці залежності, про шкідливі звички? Наверное, вопрос ко мне больше, да? Ну, конечно, это с раннего возраста. Вот прям уже, наверное, я так себе могу предположить, там лет с 4-5, когда мы там закладываем основы, да, что хорошо, что плохо. И правильно обозначил мой коллега, что если есть пример в семье, то, ну, ребята, давайте да начнем с того, что вы делаете, когда вы собираетесь. И правда, если ребенок видит, что вы курите, если ребенок видит, что вы пьете, то как бы вы там ему ни рассказывали, он будет курить и он будет пить. Ну, то есть это вот надо принять. Очень мало вообще процент, когда ребенок отказывается от того, что делали родители. Чаще всего это просто, ну,
повторения, да. Это первое. Второе, когда мы объясняем, то ну, тут тоже важно понимать такой момент. Часто родители, если у них не сформировано доверие между мамой и ребенком или папой и ребенком, то что бы ты там ему ни рассказывал, для него это не будет авторитетным мнением. Поэтому тут тоже важно смотреть на то, какие взаимоотношения у ребенка и родителя. Это первое. Второе, я знаю, что есть сейчас много хороших программ, которые для подростков помимо образовательных, да, или в образовательных учреждениях, где, ну, я для себя там вижу какую-то перспективу, когда, например, нет возможности поговорить в семье об этом, то ребенок может услышать это где-то с других внешних источников. Тобто, якщо немає довіри між батьками і дитиною, є ще інший шлях профілактичний. В нашому місті діє програма 15. Роман, розкажіть, будь ласка, більш докладно саме про цей проєкт. Спробую дуже коротко. Якщо обобщать, програма 15 можна її так назвати, як вакцина, як прививка від майбутніх халеп для підлітка. В чому заключається суть? Що, в принципі, ця програма включає в себе 15 кроків, 15 занять, які допоможуть в першу чергу, звісно, підлітку, а і батькам розібратися в принципі спектром проблем, які існують в суспільстві і в міжособистому спілкуванні. Ну, от, для прикладу, які теми бувають? Ефективне спілкування, цінності, здоров'я як цінність, любов та відповідальність, здоров'я тат і мам теперішніх і майбутніх, стереотипи та упередження, алкоголь, шукаємо альтернативу, наркотики, як уникнути, ВІЛ, захисти себе, запобігти насильству, людська та особиста гідність, моє життя, моя відповідальність, що таке благополуччя, проходження через зміни, життя як подорож. Тобто, як ви могли почути, це все теми, які ми проговорюємо в наших групах з нашими батьками та учнями. Завдяки цьому діти і батьки отримують багаж знань, який сформований на наукових дослідженнях про кількість, про важливість, про шляхи вирішення, як буває, як потрібно діяти, як спілкуватися, як знаходити спільну мову, як стати другом один для одного, тому що дійсно в нашому суспільстві школа не вчить, як чути батьків. Батьків ніхто не вчить, крім них самих не може навчитися, як спілкуватися, як повернути себе до підліткового віку. Тому що чомусь ми всі ростемо і забуваємо, що в 15-16 років наш мозок не сформований. І 15-16-річні діти, підлітки, вони керуються емоціями, у них рація ще відсутня як такове. І тому потрібно це враховувати. І ми про це все спілкуємося для того, щоб батьки, в першу чергу батьки, змогли спуститися, можна сказати так, до своїх дітей, почути, зрозуміти. І відповідно, якщо діти будуть чути ту ж мову, на якій вони спілкуються, хоча б частково, тобто якщо ми починаємо з людиною спілкуватися тою мовою або тими словами, якою вона хоче чути ці слова, тоді вона розуміє, що людина, яка з нею спілкується, щось хоче змінити і що вона справжня. А справжнім бути важливо. І, ну, це в нас запрограмовано це. І тому ми завдяки цій програмі вчимось і вчимо наших слухачів, які приходять до нас, саме приблизно так, якщо коротко. Тому що, як ви розумієте, 15 занять по 3 години можна розповідати годинами і годинами, що саме ми туди вкладаємо. Але чи всі використовують ці знання? Адже особливо, якщо взяти батьків, то у них є помилки і вони не хочуть їх визнавати. І в першу чергу ось таким чином і питання виникає дітей та батьків. Ви маєте на увазі тих, хто у нас пройшов цю програму? Ну, звісно, ні, тому що це має бути системно. Ну, як і будь-яка людина, яка зіштовхується на якомусь етапі з величезною складністю, їй стає соромно, вона боїться і так далі. Тобто, якби була можливість далі супроводжувати, можливо, цих людей, або хоча б в нашому суспільстві, в медіа були такі програми подібні, да, де б розповідали, що можна десь вчати, піти і тому подібне. Ну, тобто, це цілий комплекс. Так, звісно, хтось зупиниться. Але якась частина, не будемо казати, це більше або менше, ну це складно вирахувати, але якась частина піде далі і вона впорається. І таким чином наша ця вакцинація, вона буде як
розповсюджуватися, як, знаєте, не знаю, ну, сарафанним радіо будуть люди ділитися знаннями, досвідом, результатами. І так воно і відбувається. Тобто навіть елементарне передавання ВІЛ-СНІДу, у нас цій проблемі 20 років. У нас люди вважають, що ВІЛ передається укусом комаря досі, розумієте? Ну це просто. І тому, ну навіть якщо ми через цих людей донесемо, що комар не є загрозою для ВІЛ-інфікування, то вже це результат. А я сподіваюся, я вважаю, що тим більше, що мої колеги-тренери є дуже висококваліфікованими професіоналами, що не тільки про укус комаря, далі йде інформація в наше суспільство, і таким чином ми, можливо, неможливо, ми 100% будемо лікуватися зсередини. Далі в ефірі будемо продовжувати тему ВІЛ-СНІДу. Так, саме про профілактику ВІЛ-СНІДу серед підлітків та про тестування маємо коментар голови правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» Ірини Дорошенко. Підлітковий вік – це період з 10 до 19 років. Згідно законодавства, на сьогодні тестування на ВІЛ для підлітків є доступним з 14 років. Тобто дитина самостійно, без батьків, має право пройти тестування на ВІЛ. Враховуючи те, що ВІЛ передається в більшості випадках статевим шляхом, та ВІЛ сьогодні реєструється у молодих людей віком від 15 років, то доступність тестування є вкрай важливою. Але, за даними Українського інституту соціальних досліджень, близько 40% підлітків мають проблеми зі зверненням до медичного закладу без батьків, щоб здати тест на ВІЛ. Близько 34% не знають, де пройти тестування. Лише 24% достатньо володіють інформацією про ВІЛ-СНІД. Ці дані свідчать про те, що у шкільній програмі для старших класів та у вихованні в сім'ї ці теми приділяють недостатньо уваги. Для проходження тестування на ВІЛ в місті Запоріжжя можна звернутися до клініки Дружньої до молоді. У разі виявлення позитивного результату тесту на ВІЛ-інфекцію ви зможете звернутися до благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя», на базі якої працює центр для дітей та підлітків, яких торкнулася проблема ВІЛ-інфекції, та отримати соціально-психологічну допомогу. Коментар голови правління благодійної організації «Мережа 100% життя Запоріжжя» Ірини Дорошенко. Ми слухали коментар про профілактику та тестування на ВІЛ серед підлітків. Ірина зазначила, що дійсно підлітки не дуже обізнані в цій проблемі ВІЛ-СНІДу. Як тоді правильно донести інформацію про інфекції, що передаються статевим шляхом саме батькам до дітей? Знову ж таки, якщо цей вік, 15-16 років, дуже складний і дуже складно знайти спільну мову. Я не погоджую, що підлітки не обізнані. Саме якщо дивитися по відсотковому співвідношенню, то якраз підлітки і більш обізнані, тому що, на щастя, в нашій державі в школах проводиться достатня кількість профілактичних занять. Залежить це все, звісно, від вчителів, які користуються цими знаннями, але, по-перше, в відкритому доступі цієї інформації величезна купа, і вона легка в доступності і легка в сприйнятті і подачі. І, по-друге, досить велика кількість є державних підручників, програмок, да, так би мовити, можливо, путаю слова, як вони називаються, методичних матеріалів, можна так сказати, які в школах викладаються. І якщо діти виходять з школи і не знають, то це, мабуть, проблема не дітей, а проблема вчителів, які недостатню кількість проговорили, недостатню кількість зробили, тому що видів подачі інформації вже величезна кількість. А от для батьків так, для батьків потрібно це, тому що через те, що батьки не можуть, тому що вчителі, знову ж таки, намагаються максимально відтягнути розбір цих проблем, тому що все більше у нас інфікованих ВІЛ стає серед людей не наркоманів. Тому що все більше відходить проблема ін'єкційного за передавання до статевого. Тобто статеве у нас вже переважило ін'єкційне передавання. А тому що не користуються контрацептивами. А для нас тема сексу і так далі, вона є займатися етим і тому подібне. Ну, давайте про це послухаємо коментар про школу і про вчителів, власне. Чи потрібно в школах Запоріжжя впроваджувати статеве виховання? Маємо коментар голови громадської організації «Хочу вчитися» Катерини Звєрєвої.
Я все ж таки підтримую те твердження, що певною мірою потрібно вводити, і я згодна з тим, що це має бути. Однак, все ж таки, треба долучати психологів, які знають, з якого віку краще. Наскільки я чула рекомендації з 5 років є, що треба запроваджувати, розмовляти про сексуальне виховання з дитиною. Є де рекомендації старше. Особливо мене, як маму, турбує те, як це буде реалізовано на містах. Ну, як вчитель, бо це все ж таки також людський фактор, хто як може преподати. Не кожен з батьків сучасних може поговорити з дитиною на цю тему, оскільки нас, в нас такого предмету не було, і не з кожним батьки розмовляли, були такі відносини відверті, щоб можна було довіритись. Тому я зі свого досвіду знаю, що дитині мої 10 років, і, можливо, вже треба про це і казати. Однак я вважаю себе сучасною мамою. Я не знаю, в мене ще не вистачає сміливості саме на цю тему поговорити. Як би на цю тему поговорила вчителька в школі, це також от в мене сумніви, що вона краще зробила б, чи гірше це зробила, чи вийде в неї, чи як вона буде це викладати. Тому ідея гарна, однак потребує такої тонкої реалізації, можливо, навіть не через вчителів, а через шкільних психологів. Можливо, так це треба робити, щоб психолог шкільний працював, і тоді ця ідея, можливо, буде реалізована в кращому вигляді. І буде той результат, який має бути. Ми слухали коментар голови громадської організації «Хочу вчитися» Катерини Звірєвої про те, чи потрібно в школах впроваджувати статеве виховання. Луїзо, можливо, прокоментуєте? Я вважаю, це взагалі окрема тема для окремого ефіру, тому що об этом можна говорити дуже довго. Звісно, потрібно, і, звісно, для цього повинні бути спеціально обучені і підготовлені люди і по определеній програмі. І так, це робиться і раніше, ніж з 5 років, тому що вже в 4, навіть к 3 годам дитина має розуміти, що є правила трусика, і ніхто нічого не має трогати без його розрішення, да, де ми привикли, як мами, папы трогать, когда там моем ребенка или еще что-то. Поэтому это очень важная тема сейчас в наше время, это очень актуальная тема. И правда, мы ее почему-то замалчиваем и боимся вместо секс говорить это или вот, вот тем будете заниматься. Но для меня это тоже непонятные вещи. Поэтому да, это важно. Важно и прям кричаще важно. Ось програма 15, яка, про яку, Романа, ви розповідали, як саме ви допомагаєте батькам і підліткам в групових заняттях знайти спільну мову щодо цих тем? Ми називаємо речі своїми іменами. Просто. І ми це кажемо. Якщо ви не будете називати речі своїми іменами і не будете підіймати теми, які вас турбують, які ви вважаєте, так, звісно, можливо, потрібно підібрати трохи слова, можливо, не вподоблятись абсентній лексиці і тому подібне. Але якщо вас це турбує, ви маєте підійти до дитини і сказати, що саме. Якщо це секс, то ви маєте сказати, що це секс. Тому що інакше ніяк, тому що це безпека ваших дітей. Якщо ви, батьки, не розумієте, що якщо ви будете отак замовчувати, то частина ваших дітей може стати жертвами насилля сексуально, тому що ви називаєте половий член пестиком або тичинкою, полові органи. А інша половина ваших дітей не буде користуватися контрацептивами. І є величезний ризик отримати ВІЛ-інфекцію, СНІТ і тому подібне. І ще куча ж і різних є інфекційних захворювань, які передаються статевим шляхом. Тобто для батьків, якщо ви любите своїх дітей і хочете, щоб ваші діти були в безпеці і здорові, то ви спілкуйтесь з ними. І спілкуйтесь чесно і тими словами, які є в словнику, які називають речі своїми іменами. І не видумуйте, не придумуйте, не уходьте від проблеми. Якщо ви не знаєте куди, то сядьте в інтернет, пошукайте і знайдете. Тому що купа є спеціалістів, куча є організацій, купа є програм, які вам допоможуть знайти відповіді, якщо ви їх не знаєте. Тому все в ваших руках і не потрібно думати, що ви одні в цьому світі. Ну і на завершення у нас залишається 20 секунд. Скажіть, будь ласка, чи потрібно змінювати оточення? Токсичне, звісно. Ну, а як інакше змінити? В принципі, оточення нас і формує. Якщо ви хочете стати, вибачте мене, футболістом, то ви мало ймовірно, що будете спілкуватися з курильщиками і тому подібне. Якщо ви хочете стати шахматистом, то вряд ли ви будете там спілкуватися з футболістами. Так? Ну, грубо, але десь воно так. Тому
оточення і виховує, тому що ви спілкуєтесь, ви набираєтесь досвіду. В цих оточеннях формуються всі цінності, які вам до вподоби. І ну що ж, друзі, пам'ятайте тоді про свої цінності, пам'ятайте, що потрібно завжди своїми дітьми говорити, адже вони наше майбутнє. Отож, сьогодні ми говорили про те, як протидіяти розповсюдженню соціально небезпечних явищ і захворювань серед запорізької молоді. З нами були Роман Занько, тренер проєкту «Програма 15» благодійного фонду «Сподівання» та благодійного фонду «Благополуччя дітей», та Луїза Цвіткова, дитяча і підліткова психологиня, засновниця Центру дитячої психології. Дуже вам дякуємо. Дякуємо. В студії працювали Олександр Пашненко та Поліна Сніжина. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».